Доброго вечора глядачам Рудани. Кривий Ріг обирає, Кривий Ріг зробив свій вибір. Телемарафон Рудани вийшов на фінішну пряму. У студії з вами я, Анна Паукова. У 20-й годині по всій Україні зачинилися виборчі дільниці. Вибір зроблено. Але виборчий процес тільки входить в кульмінаційну фазу. Попереду, як кажуть експерти, і підтверджує ЦВК, не дні, а тижні підрахунків. Для мерів – одна процедура, для кандидатів у депутати рад різних рівнів – інша, значно складніша. Відкриті списки вимагають від виборчкомів математичного підходу. Політологи вангують – судів буде багато. Наразі Тервиборчком чекає на перші протоколи з виборчих дільниць. На прямому зв'язку з міською виборчою комісією наша Альона Павловець. Почуємо, як настрій членів виборчкому, які прогнози щодо тривалості підрахунку, яка взагалі ситуація у Кривому Розі. Вечір розпочався. Альона, як ти нас чуєш? Розкажи, що відбувається. Добрий вечір, Анна. Добрий вечір телеглядачам Рудани. День голосування вже завершився. Станом на 20-ту годину всі виборчі комісії повинні були зачинитися. Як пройшов день голосування у Кривому Розі? Взагалі експерти вважають, що це чи не найскладніші вибори за всі часи незалежності України. За новими юридичними законами, за новими бюлетенями, за новою політичною системою. Свої корективи також вніс і коронавірус, тому що в цьому році вибори проходили у карантинних умовах. Як пройшов день голосування для Кривого Рогу? По-перше, хочеться згадати, напередодні дня виборів всі мешканці Кривого Рогу могли спостерігати зранку у своїх подвір'ях, на всіх стовпах, на всіх зупинках провокаційно-агітаційну продукцію. В деяких районах міста у своїх скриньках мешканці знайшли такі повідомлення, начебто від Криворіж тепломережі, в яких повідомлялося, що щоб вони не залишали свої домівки під приводом того, що до них повинен прийти фахівець і перевірити якісь документи. Ця інформація виявилася фейковою, її одразу спростувало керівництво підприємства. Далі, що ми спостерігали напередодні самого дня тиші, який в нас в Кривому Розі був взагалі не тихим. Криворіжці спостерігали декілька днів цілий сіквел, який був пов'язаний із зеленою агітацією. Що стосується саме сьогоднішнього дня голосування, він пройшов, можна сказати, більш спокійно. Хочеться відзначити, що експерти говорять про те, що дуже висока якість підготовки виборчих дільниць була саме до цього дня голосування. Всі вони були оснащені санітайзерами, всі із дотриманням всіх карантинних обмежень, із дотриманням масочного режиму, із спеціальними смужками розмежувальними. Хочеться зазначити, що за днем голосування слідкувала вся Україна. Українські політексперти у своїх коментарях взагалі порівнюють Кривий Ріг із обласними центрами і спостерігають за виборами у нашому місті. У нас у місті сьогодні працювало декілька навіть національних каналів. Щодо порушень сьогодні, як і під час всіх виборів, порушення були і в нашому місті. Від мертвих душ у списках виборців до взагалі зниклого цілого під'їзду мешканців, які не змогли знайти себе у виборчих списках. Дехто із виборців в знак протесту розірвав свій бюлетень. Але в цілому можна сказати, що все цілком пройшло у тиші. Зараз вже комісії перейшли до підрахунку голосів. Наразі ми знаходимося біля міського тервиборчкому і чекаємо інформації від них щодо явки. Явка цьогоріч, за інформацією громадської організації «Опора», була більш низькою, аніж у порівнянні з іншими роками. Але ми будемо чекати на офіційну інформацію від Тервиборчкому, яка була явка саме у Кривому Розі.
Ми будемо інформувати вас про всі цікаві і останні свіжі новини. І будемо залишатися з вами. Всім телеглядачам Рудани я бажаю гарного вечора. Членам комісії я бажаю плідної роботи. Анно. Дякую, Альона. В знімальній групі телеканалу Рудана бажаю продуктивної роботи і гарної ночі, і членам Тервиборчкому сил, наснаги і математичної снаги. Дякую, Альона. На зв'язку залишаємося. Наші журналісти продовжують слідкувати за процедурою підрахунку, яка лише скоро розпочнеться. Є перші дані екзит-полу по Кривому Рогу. Чинний мер Юрій Вілкул, згідно з опитуванням на виході з виборчих дільниць, отримує перемогу у першому турі. Згідно з даними екзит-полу, Юрій Вілкул набирає 51,8% голосів, а найближчий суперник Дмитро Шевчик від політичної партії «Слуга народу» значно відстає – 24,4% голосів. Такий результат екзит-полів. Із політичних партій до міської ради Кривого Рогу, відповідно до даних цього екзит-полу, проходять такі: блок Вілкула «Українська перспектива» 36,6%, партія «Слуга народу» 26,7%, опозиційна платформа «За життя» майже 16%, Європейська солідарність і Батьківщина понад 5%. Решта партій за попередню інформацію не подолала 5-відсотковий бар'єр. Варто зазначити, екзит-пол проводила громадська спілка «Фонд інноваційних проєктів», метод опитування «Стандартизоване інтерв'ю», «Фейс-ту-фейс» на виході з виборчих дільниць. Вибірка – ймовірність на двоступенева зі змінним кроком відбору респондентів на останньому ступені. Вибіркова сукупність – понад 6 тисяч опитаних. Під час проведення екзит-полу були задіяні 80 волонтерів на 40 виборчих дільницях, окрім спеціальних дільниць, і загальна кількість дільниць в Кривому Розі на нагадаю, 294. Безпека понад усе. Немає маски, видадуть на дільниці. Забув свій дезінфектор, можна скористатися розчином на місці голосування. Заздалегідь нанесені розмітки для соціальної дистанції, температурний скринінг, такі реалії Криворізького дня голосування на місцевих виборах. Наша Юлія Вітряк впродовж дня перевіряла, як проходять вибори в умовах карантинних обмежень. О 8-й ранку на подвір'ях біля дільниць уже стояли перші виборці. Йти чи не йти на вибори, кажуть, не вагалися. Тому що все залежить від нас, тому що якщо постійно говорить, що хтось за нас щось зробить, то такого ніколи не буває. Стабільності. Пускай навіть якщо не різкого улучшення, хоча б стабільність була. Заробітну плату підвищили ще. Хочеться, щоб якісь зміни були, щоб звертали увагу на людей. Ми це заслужили, ми відпрацювали як положено, щоб нас не забували, особливо на стариків. За даними районних виборчкомів, у Кривому Розі о 8-й ранку відкрились усі дільниці. Обирають місцеву владу близько півмільйона виборців. Підготовка до відкриття відбувалася в звичайному режимі, нічого складного, ніяких труднощів не виникало. За нашою дільницею на сьогоднішній ранок 2069 виборців, із них 81 голосуючих на дому. Аби проголосувати вдома, виборці мали подбати заздалегідь, а в комісіях подбали про заходи безпеки. До голосування на дому проходять три члена ДВК з різних партій. Вони будуть одягнені в халати, будуть забезпечені на кожен адрес, будуть забезпечені масками, рукавицями. Після кожного відвідування вони знімають рукавички, знімають маски, утилізують їх в спеціально видані пакети. І при приході на нову адресу вони одягають нову маску, нові рукавички. Заходи безпечного голосування сьогодні були в числі найголовніших. Одягнути захисну маску, пройти температурний скринінг та отримати індивідуальну ручку. Цьогорічні вибори відбуваються у новому форматі та за новими правилами. Достатньої кількості забезпечені засоби індивідуального захисту, це ручки, видаються вони у нас виборцям, маски видаються виборцям. Члени комісії також забезпечені всім необхідним для того, щоб безпечно провести ці вибори. Графік у нас проходить відповідно до постанови 461, тобто протирання поверхні кожної 2 години
і вологе прибирання кожні 4 години. З міркувань безпеки в приміщенні для голосування передбачений окремий маршрут для виборців з ознаками хвороби. Проте алгоритм голосування однаковий для всіх виборців. Ці люди приходять на виборчу дільницю, обробляють руки, надівають маску, печатки, спеціальну ручку, проходять до наших дівчат, беруть бюлетень і проходять спеціальну кабінку і кидають спеціальну урну. У першій половині дня спостерігачі констатували нижчу активність виборців, аніж прогнозувалось. На 13 годину проголосовано у нас виборці 312 чоловік, і це складає 18,6%. Ну, скажу, явка достатньо низька. Утім, дільниці не пустували. Голосували і люди старшого віку, і молодь. Я свою матусю провів на вибори. Вона сама не спроможна була прийти, я їй допоміг прийти. Це наш громадянський долг прийти і проголосувати, тому навіть і мислі не було не прийти. Карантин карантином, проголосувати треба. Проголосував сьогодні чинний міський голова на виборчій дільниці в інституті «Кривбас-проект». Юрій Вілкул відзначив ретельну організацію процесу голосування на цій дільниці, враховуючи вимоги карантину. Ранок на дільниці 121-769 розпочався без затримок та будь-яких несподіванок. Рівно о 8-й двері дільниці відкрились для виборців. Голосування проходить нормально, все у нас благополучно, люди працюють в повному об'ємі, все у нас йде по плану, як положено. Надіжди на лучшу життя наших криворожан, змінень для людей в хорошу сторону, побільше уваги уділяти дітям. Прийшли з такими надіждами, щоб все в країні було добре і в нашому любимому Кривому Розі. Йдемо просто, щоб ніхто не проголосував за нас. У складі дільничної виборчої комісії 15 представників різних політсил. Відзначають, найбільшу увагу в роботі комісії та зустрічі виборців приділили заходам з безпеки. Нам всім видали антисептики, що є обов'язковим. І також при вході стоїть чоловік спеціально обучений в спеціальному костюмі захисному. Він міряє всім температуру. У людей, у яких симптоми або коронавірусу, або простуди, повинні голосувати в першій кабінці. Також у нас там є обозначення 37,2. І спеціально для них у нас є спеціальний блок, з яким теж написано 37,2. У списку перших відвідувачів виборчої дільниці – чинний міський голова Юрій Вілкул з дружиною. Я проголосував за любов до рідного краю, до рідного Кривого Рогу. Я тут народився і виріс рядом тут на Гданцівці і, безумовно, бачу, як змінюється місто і пишаюся, як воно змінюється. Ви бачите, новий арт-майдан, нова шахова школа, оновлений, капітально відремонтований театр Шевченка, театральна площа, парк Гагаріна, новий міст парк Гагаріна на Свято-Миколаївську, а сам проспект Почтовий, новий пам'ятник Святому Миколаю. Нові фонтани, нові фасади, оновлений підземний перехід. Я вважаю, що місто повинно бути без потрясінь. Виборча дільниця у приміщенні інституту «Кривбас-проєкт» працюватиме до 20-ї. Сьогодні тут 8 спостерігачів. Особлива увага – запобіганню можливих правопорушень. Якщо у людини багато є листів в руках, дивитись, щоб вона не кинула урну, бо то вже незаконно. Щоб не заходив ніхто до кабінки голосування, бо теж може щось передати у руки. На 10-ту годину у ДВК номер 121-769 проголосувало 83 виборці. Я перш за все хочу подякувати всім працівникам комісії за таку добру організацію, безпечну організацію на участки виборів. І є можливість і для літніх людей, і де і відпочити, і як заповнити, і всі необхідні засоби захисту. Тому я вважаю, що на всіх участках в нашому місті організована так робота, як от зараз ми побачили у нас на цьому участку. Загадкові гості з невідомою метою. У соцмережах в першій половині дня з'явилася інформація про підозрілі автобуси з інших регіонів. Спочатку писали люди з Кропивницького, у поліції перевіряли і інші схожі повідомлення. До поліції
поліції надійшло повідомлення про підозрілий автобус на території міста. В ході перевірки інформації були перевірені особи, які знаходилися в даному автобусі. Порушень не виявлено. Всі особи встановлені, вони є мешканці міста Черкаси. З ними було проведено профілактичні бесіди щодо недопущення порушення публічного порядку. Наразі мета їхнього перебування в місті встановлюється. Сьогодні не обійшлося і без мертвих душ виборці, що прийшли на дільницю, виявили. За їхньою адресою зареєстровані ще кілька чоловік. Як розгорталася історія, розкаже Іван Проводов. Виборча дільниця у 107-й школі. На 12-ту годину тут проголосувало понад 300 осіб. Все йшло за планом, аж доки виборці, що прийшли віддати свій голос, не виявили у списку за своєю адресою мертвих душ. За однією з адресою, а саме будинок 25 за вулицею Павла Глазового, було виявлено квартиру, в якій було прописано 3 особи, але до виборчих списків було внесено 8 осіб. Під час голосування осіб, які там зареєстровані, які володіють квартирою, було це виявлено. Ми з'ясували питання у Держреєстрі, нам сказали, що ті 5 чоловік, які є у списку, вони подавали заяву до 10 вересня і в електронному вигляді вони включені таким чином у список. Непорозуміння, що сталося, виборці, зареєстровані за адресою, сприйняли стримано, кажуть в дільниці. Скандалу не зчиняли. Отримали бюлетені та проголосували. Щодо 5 непрописаних осіб було прийнято невідкладне рішення. Ми будемо анулювати, складати акт і будемо виключати цих людей зі списку. І будемо анулювати бюлетені. Проголосувати вони не встигли, тому що ми також не маємо права їм дати проголосувати, тому що вони там не зареєстровані. Звідки взялися мертві душі у списку виборців, будуть з'ясовувати правоохоронні органи. Матеріали будуть передані до органів поліції, які вже будуть визначати щодо відкриття справи карної або адміністративної. Під'їзд без права голосу. До наших журналістів звернулися обурені виборці, кажуть, не знайшли у списку цілий під'їзд. Врешті-решт ситуація владналася, розкаже Олена Мухіна. Зранку на виборчій дільниці у 72-й школі доволі людно. В цей час прийшли проголосувати здебільшого літні люди. Та не всі сьогодні могли віддати голоси за обраних кандидатів. Прийшовши до дільничної комісії з запрошенням та документами, дехто просто не знайшов в списках виборців свого прізвища. Я і всі мої сусіди, знайомі, друзі, ми зібралися, щоб проголосувати. І оказалося, що пригласительні у багатьох це Павла Глазового 27 дім, починаючи з 68-ї квартири і до 77-ї. Були пригласительні на руках, були паспорта. Ми прийшли і на збирательному участку оказалось, що просто їх немає в списках. Люди, бабушки, вже, знаєте, в возрасті було нелегко і прийти людям. І так остались. У списках, кажуть люди, немає цілого під'їзду, тож і викликали журналістів. Голова комісії пояснює так. Там, виходить, ситуація, прийшли молода пара, це папа Павла Глазовому. У них, виходить, їм принесли для виборів ці самі, але їх нет в списку. Чому вийшло? Не можу вам сказати, у нас видає ісполком уточнені списки, і вони пішли розбиратися в Держреєстр. Збігши диво, та після приїзду нашої знімальної групи прізвища в списках дуже швидко знайшлись. Власне, чи не найпомітніші порушення були зафіксовані у місті напередодні дня голосування. День тиші у Кривому Розі був доволі незаконно гучним. У день тиші, коли законом категорично заборонена будь-яка агітація, в Кривому Розі фіксували масові порушення. Прокинувшись в суботу вранці, люди побачили перефарбовані стіни будинків, зупинки, стовпи. Поряд з плакатами з зеленою символікою, фальшиві листівки із закликом нібито від імені Юрія Вілкула голосувати за іншого кандидата. Вочевидь, організатори провокації мали на меті заплутати виборців. В Кривому Розі не просто вибори, а рішається дальніша судьба нашого міста, його перспективний путь розвитку. Причем, к сожалению, под де-факто купленной зеленой франшизой олигархические кланы, которые находят центральный офис которых находится, по сути дела, в Мариуполе, пытаются подмять под себя весь город Кривой Рог. Причем с применением самых грязных технологий, в том числе и в ходе проведения избирательного процесса.
Причем применялись самые сложные и грязные технологии. Привлекались дети для расклейки чернухи, привлекались для расклейки фальсификата. Я не говорю уже о том, что наши криворожские средства массовой информации, а также активисты, обнаружили подпольные штабы, где была заскладирована черная агитация против, в том числе и меня, и действующего мэра. Кроме этого, были зафиксированы нарушения в части расклейки фальсификата, фальшивой агитации. Мы имеем вопиющие факты, которые позволили, были направлены на то, чтобы людей запутать в ходе избирательного процесса, запутать их в ходе, как проводится правильно голосование в части голосования по бюллетеням. Іще один хитрий маневр. У поштові скриньки городян у різних районах міста полетіли листи нібито від Криворіж тепломережі. Громадян наполегливо просили бути вдома, бо їх відвідають фахівці з метою перерахунку вартості послуг. Підкреслюємо, що проведення інспекцій і заповнення заявок на повернення коштів буде здійснюватись виключно у неділю, 25 жовтня, у присутності комісії фахівців. На підприємстві спростували, інформація фейкова. У сам день голосування очевидних кричущих порушень законодавства поліція не зафіксувала. Утім, працювати є над чим. Прогнозована ситуація – це один із збирателів порвав на збирательному участку свій бюлетень. Два факти таких було зафіксовано. З сотрудниками поліції составлено адміністративний протокол, направлений в суд. На сьогодні він ще не розглянений. Вот. І третье правонарушение – это нарушение агитации в день тишины. Это было со вчера на сегодня, в ночное время суток. Один из жителей города расклеивал агитационные материалы на территории города, именно в центрально-городском районе. Медіа уважно слідкують за процесом голосування в Україні. Інформації для роздумів чимало, а розряджали атмосферу впродовж дня курйозні випадки. Чи не в кожному місці було своє маленьке шоу, деякі моменти наша Яна Чоботаренко зібрала у невеличкий огляд. Зазивали йти голосувати. У костюмах динозаврів у Херсоні невідомі прийшлись вулицею. А у Запоріжжі виборці йшли голосувати на звуки української пісні. Я його зліпила з того, що було. На виборчих дільницях Житомира зафіксовані порушення у вигляді відсутності кабінок для голосування. Окремі тамтешні дільниці викрутилися хендмейдом. Зі спортивних знарядь, шкільних парт, поролонових килимів та ізоленти. Десь дивно, десь ніяк. На одній із дільниць в селі під Виноградів, де переважає ромське населення, жодних масок. А отже, суцільне порушення карантинних обмежень. Голосування президента на Подільській дільниці у Києві відзначилось епатажним виступом феміністки. При вході на виборчу дільницю до Зеленського з дружиною підбігла дівчина без білизни. Задерла спідницю і почала свистіти у свисток. На спідниці було написано «Зексіст», на ногах «Фемен». Організатори акції пояснили. Таким чином Фемен оцінює правління президента-анекдотчика, який дозволяє собі і своїй банді сексистські висловлювання на адресу жінок. Вибори проходили під девізом безпеки – подекуди на всі 100. У Харкові чоловік, аби зробити волевиявлення, прийшов у противогазі. Місцеву владу в Україні сьогодні обирала меншість. Найгірші прогнози експертів вилилися у цифри явки. На 16-ту годину в цілому по країні проголосували 27% виборців. У Кривому Розі найвища явка за 30% фіксувалася на той час в Саксаганському та Інгулецькому районі. Найнижча – 21,5% у Тернівському районі. Найскладніші вибори. Саме так називають місцеві вибори 2020 політологи. Складним був процес голосування, ще складнішим буде підрахунок голосів, з якими ще складнощами довелося зіткнутися українцям, аби віддати свій голос за кандидата. Такі особливості мають вибори у Кривому Розі. Дивіться в сюжеті.
Місцеві вибори 2020, на думку експертів, найскладніші за всю історію незалежності. Новий виборчий кодекс, нова політична система, нові бюлетені. Та якщо виборче законодавство для пересічного виборця справа далека, то з пачкою нових бюлетенів розбиратися довелося кожному, хто вирішив віддати свій голос. Місія не з простих, тож експерти прогнозують великий смітник зіпсованих виборчих документів. Маючи попередній досвід виборів, думаю, що цього разу змарнованих бюлетенях на окремих дільниць може бути 20-30 навіть відсотків. Їх може бути досить багато. По країні, я думаю, що цей рівень буде десь знаходитись в діапазоні 10 не менше відсотків. Буде вдвічі-втричі більше змарнованих бюлетенів, ніж традиційно на традиційних виборах уже. Для кожного виборця Криворіжця аж 5 бюлетенів. Навіть механічний процес підрахунку, вважають експерти, може зайняти в 2-3 рази більше часу, ніж зазвичай. Крім того, ще й дійсність бюлетенів, тобто трактування волевиявлення виборця, залежатиме від думки членів комісії. А значить, підрахунок голосів напряму залежить від людського фактору, тож судові процеси неминучі. Система дуже складна, дуже все буде залежати від того, чи правильно її зможуть застосувати місцеві виборчі комісії. Для них це величезний виклик. Я думаю, що виборці будуть масово помилятися під час голосування, неправильно голосувати за умовно кажучи, за партію кандидата від партії. І нас очікуватиме ще вал конфліктів, шквал судових процесів. І точку в результатах цих виборів ми отримуємо фінальну точку десь лише під Новий рік в кращому разі. Ще одна складність цих виборів – підрахунок голосів. Навіть не всі спеціалісти розібралися з цим механізмом. Електоральний калькулятор Українського інституту політики чи інші методи роботи з великою кількістю цифр і відсотків – на совісті кожної окремої комісії. Та навіть суворий науковий підхід не гарантує того, що до місцевих рад не потраплять люди, яких виборець і в списках не бачив, за так званим компенсаційним мандатом. Кожна політична сила, яка подолає 5-відсотковий бар'єр, мінімум, навіть арифметично, отримує 7 мандатів закритої частини. Це саме ті 7 місць, які можна купити і гарантовано пройти. Ну, вірніше, можна було купити, якщо мова зараз йде про те, чи можуть хтось пролізти за гроші до влади. Можуть. Місцеві вибори мають свою особливість. Саме тут відбувається протистояння регіональних політичних сил з загальнонаціональними. При цьому вибори 2020 вочевидь демонструють програш центральних партійних осередків місцевим політичним силам по всій країні. Експерти прогнозують подальшу відцентрованість влад на місцях. Однією з причин вважається якість підбору кадрів, як стверджують експерти, відкриті торги місцями в списках. Місцева бізнес-еліта, яка конкурує або яка не має представництва в місцевій владі, купує собі франшизу, тобто купує собі політичний бренд, використовує його на регіональному рівні, наповнює зазвичай кандидатами виключно тих людей, які йдуть з чіткою метою, зазвичай комерційно, тобто це представники різного роду бізнесу в регіоні, і конкурують з нинішньою владою. Хто врешті-решт буде зверху? На думку експертів, той, хто найкраще мобілізує свій електорат і матиме козирі у вигляді великої кількості авторитетних, знайомих виборцям персон. Додаткова опція на цих виборах – 5 питань від президента. Про корупцію, канабіс і геополітичні перспективи. Що з цього зрозуміли криворіжці і чому нашим кореспондентам не вдалося поговорити з президентом, розкаже Олена Мухіна. Давай поговоримо. Сьогодні паралельно з виборами в Україні проводиться загальнонаціональне опитування. Ініціатива президента проводять люди в білих жилетах без політичної символіки. За декілька тижнів до місцевих виборів у президента назріли 5 запитань до народу. Втім, лише до того, хто проголосував. Якщо ви проголосували, ви можете заповнити бланк і відповісти на ці питання. А якщо ні? На жаль, ні. Чому? Тільки, ну, такі правила, ви можете відповісти на ці питання, якщо ви приймали участь у виборах. Найцікавіше в деталях питання як з очевидними відповідями, приміром, про довічне ув'язнення за корупцію, так і суперечливі про легалізацію медичного канабісу, та й ті, що потребують глибоких знань у певній галузі, як то особливості вільної економічної зони і міжнародного документа 26-річної давнини. Здебільшого у питанні криворіжці, з якими ми поспілкувалися, зізнаються, відповідали на вмання, а ті, хто ставив запитання, самі не надто в темі. Те некоторые вопросы там нормальные, которые да, реально в нашей современной Украине уже актуальные вопросы. Но некоторые вопросы ну, просто ерунда. Я по-украински не очень понимаю, так что отмечала, как придется. Они очень сложные для меня были, вот и все. Ну, потому что я не сильно в политике. Это бред. Почему? Потому что это не те вопросы, которые как бы надо выносить на всеобщее
обговорення. Ну, то есть люди не обсуждают на кухне безпековые гарантии и так далее. Это глупости. Ответил, а считаю, что бред. Потому что, ну, как можно доверять вот этому всему? И откуда деньги? Звідки гроші? Питання, яке масово ставили президенту і його офісу. Буквально за тиждень до опитування версії від влади звучали різні. Від кишені самого Володимира Зеленського до невідомих меценатів. Зрештою, офіційно заявили, фінансування взяла на себе партія «Слуга народу». Таке рішення було ухвалено на засіданні Вищої ради партії 20 жовтня. Для проведення опитування надруковано кілька мільйонів бланків, а анонсовані волонтери, як виявилось, працюють не задарма. Більше 500 та менше 1000. Хто на чолі, як анонсували, це має бути незалежна і незаангажована персона. У підсумку координатором загальнонаціонального опитування став шоумен з Кривого Рогу, один з відомих авторів студії «Квартал 95» Артем Гагарін. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. У мене є своя громадянська позиція, тому я погодився допомогти в навчанні і координації інтерв'юерів для опитування. Для того, щоб воно пройшло законно, безпечно і чесно. Ідею президента гостро розкритикували. Такі ініціативи здивувались навіть в ЦВК. Не референдум і не репрезентативно, а Комітет виборців України нагадав, проведення опитування у день голосування суперечить Виборчому кодексу. У відповідь – повна впевненість. Чи це законно? Так. «Слуга народу» не буде проводити дослідження власними силами, а укладе договір із компанією, що проводить соціологічні опитування. Громадяни, які будуть проводити дослідження, перебуватимуть за межами виборчих дільниць. Фактично, це загальноприйнятий в світі формат екзит-полу. Щоправда, і екзит-пол, і будь-яке серйозне соцопитування проводяться за чітко визначеними стандартами, чого в президентському опитуванні немає. І юристи, і політичні експерти сходяться на думці – результат не матиме юридичної сили, а отже це про поговорити. Чи було воно анонсовано заздалегідь? Теж ні. Хто визначає ці питання? Теж не зрозуміло. Коли це опитування буде проведено і пройде, насправді президент міг сказати, я опитав більшість населення, ви були всі учасниками, ви всі бачили. Більшість населення вирішила по першому, другому, третьому, п'ятому питанню ось так, тому я беру і втілюю ці речі в життя. Таким чином він легітимує ще не прийняті рішення. Ще напередодні опитування у МВС передбачили негативну реакцію. У міністерстві закликали не бити людей, які проводитимуть опитування Зеленського. Біля дільниць на пропозицію відповісти на 5 питань часто отримують гарбуза. І навпаки, волонтери відмовляють бажаючим пройти опитування не там, де голосував. Тим часом мережею розходиться відео, як одна і та ж людина 7 разів заповнює опитувальник від президента. У коментарях кажуть, це не ексклюзивний випадок. Тож чи варто сподіватися, що таке опитування буде потрібно країні? І чи не праві ті, хто називає таку ідею відвертою політичною маніпуляцією від слуг, аби привернути увагу виборців і хайпонути? Особливість цьогорічних виборів для криворіжців – плюс один бюлетень. Причина – нова адміністративна викрійка регіону. Криворіжці вперше обирали депутатів Криворізької райради. В цьому році відбулися дуже значні зміни в адміністративно-територіальних одиниць. Так, з літа, з серпня місяця у нас Криворізький район – входи і місто Кривий Ріг, і місто Апостоли, і місто Зеленодольськ, також ще 12 громад. Наприклад, в цих виборах 420 дільничних виборчих комісій працюють. Це якісь складнощі диктує цьому виборчому процесу? Взагалі, його організація відрізняється від організації, скажімо, виборів п'ятирічної складнощі давності? В тому, що одночасно проходять вибори до депутатів багатьох рівнів, починаючи з сільських голів, з міських голів, депутатів сільських рад, міських, районних у місті рад, районної ради та обласної ради. І о 20-й годині в Україні і в Кривому Розі закрилися виборчі дільниці. Наша Юлія Вітряк разом з оператором стали свідками закриття в одній з... О пів на восьму. А на території дільниці, що розміщена в 49-й гімназії, виборців ще доволі багато. Діляться, їм важливо засвідчити свій вибір. Зранку тут була дуже велика черга, я прийшла, велика черга. В зв'язку з карантином я вирішила, що зачем стояти. Я пішла додому, а ввечері прийшла проголосувати.
Я вважаю, що кожен має прийти і проголосувати. Це наша громадянська позиція, наш громадянський обов'язок. О 6 утра я працюю, до 6 вечора зайшла додому і прийшла. Тому що я була на роботі, закрилась на полчаса раніше, тому що я хочу проголосувати. Із загального числа в понад 2000 виборців на цій дільниці проголосувало приблизно 720 чоловік. Процес проходив за правилами та без інцидентів, кажуть у комісії. Казусів не було, в нас дуже доброзичлива атмосфера. Зранку ми перевіряли, і досі ми перевіряємо скринінг, обробляємо антисептиком руки, обов'язково пропонуємо маску, ручку людям. Ну, дуже люди вдячні за таку турботу і голосують. Далі нічні підрахунки голосів. Члени виборчкому діляться, до безсонної ночі готові. Ми вже настроєні працювати і думаємо, що дуже гарно порахуємо, швидко. Ну і сподіваємося, що швидко здамося. Контролювати процес підрахунку будуть поліцейські. Упродовж 12 годин кожен мав право зробити свій вибір. На годиннику 20:00, обережно, двері зачиняються, а ось головна фаза виборів розпочинається. Як вже повідомляють наші журналісти, не всі двері зачинилися так, як ми щойно бачили. На дільниці у 89-й школі двоє виборців прийшли голосувати за 5 хвилин до завершення голосування і відмовлялися покинути дільницю. Приїхала поліція. Ситуація буде мати продовження. Про нього ми обов'язково розкажемо у наступних випусках. На цьому, станом на цю годину, це всі новини на телеканалі «Родана». Наші знімальні групи чатують на виборчих дільницях про все важливе і цікаве, що буде відбуватися. Ми будемо розказувати вам і далі. З вами була Анна Паукова. Виборчим комісіям бажаємо терпіння, наснаги і багато кави. Виборцям можна видихати і чекати результатів. Гарної неділі. Зустрінемося скоро на телеканалі «Родана».